СБУ продовжує викривати зрадників та колаборантів, які збирали розвіддані, коригували ворожі ракетні обстріли та проводили інформаційні диверсії проти України. За матеріалами СБУ оголошено про підозру у державній зраді двом особам, яких російські окупаційні війська призначили на керівні посади в тимчасово окупованому Херсоні. Зокрема, мова йде про голову Херсонської обладміністрації та голову Херсонської міської адміністрації. Крім того, у Дніпропетровській області СБУ встановила місце знаходження та затримала поплічницю ватажків так званої ДНР. Вона відповідала за їхню медійну розкрутку та інформаційний супровід діяльності терористів. Жінка приєдналась до лав незаконних збройних формувань у 2016 році. Там займалась популяризацією груповань бойовиків та підготовкою постановочних сюжетів для кремлівських пропагандистів. У тому числі щодо прибуття з Російської Федерації так званих гуманітарних конвоїв. Втім, після ліквідації колишнього ватажка терористів Захарченка, його помічниця покинула лави бойовиків і тривалий час переховувалась. На Миколаївщині співробітники СБУ затримали трьох російських військових у Вознесенському районі. Рашисти ховалися в покинутих будівлях поблизу райцентру. Встановлено, що вони входили до складу ворожого угруповання, яке брало участь у спробах захоплення південноукраїнської атомної електростанції. У складі мінометних розрахунків окупанти здійснювали обстріли регіону, у тому числі місць компактного проживання мирних мешканців. Крім того, СБУ виявила поблизу Миколаєва ворожий схрон з протитанковим озброєнням. Тайник облаштували учасники російської ДРГ, які планували вчинення диверсії на території обласного центру. Під час огляду схованки правоохоронці вилучили протитанковий ракетний комплекс Кернет, а також гранатомети російського виробництва. Крім того, у Луганській області на державній зраді та сприянні агресорам викрито голову суду у тимчасово окупованому Новоайдарську. Зловмисниця погодилася на співпрацю з ворогом за обіцянку так званого підвищення у структурі судової влади ЛНР. За вказівкою окупантів вона проводила агітацію серед своїх підлеглих щодо визнання окупаційної адміністрації і закликала здійснювати правосуддя від імені псевдодержавного утворення. СБУ задокументувала також факти передачі ворогу закритої інформації щодо роботи української судової системи та правоохоронних органів. На Київщині СБУ встановила особи ще низки окупантів, які чинили звірства на тимчасово окупованих територіях столичного регіону. Серед інших мова йде про службовців 15-ї бригади Центрального військового округу РФ. Під час перебування у селищі Богданівка Броварського району вони викрадали, знущались і катували українців. Тепер у СБУ є не лише докази їхніх звірств, а й конкретні імена, прізвища, звання і посади відповідальних за це окупантів. Усе це дозволить притягнути винних до відповідальності. Крім цього, на Київщині збув викрила ще одного колаборанта. Ним виявився мешканець села Демидів Вижгородського району. Під час тимчасової окупації населеного пункту він допомагав розквартировувати загарбників та облаштовувати на території житлового масиву ворожі снайперські точки і артилерійський розрахунок. Також колаборант орієнтував ворога щодо українських складів та прихованих арсеналів зі зброєю і боєприпасами. Співробітники Української спецслужби встановили місце знаходження та затримали ворожого колаборанта.